програма «Вертикаль влади». Ми говоримо про проблему тих українців, які нині шукають роботу, тобто про працевлаштування і безробіття. У нас у студії Наталія Лук'яненко, старший консультант з підбору персоналу рекрутингової компанії, і Сергій Михайлович Кондрюк, заступник голови правління Федерації профспілок України, голова правління Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття. Ще раз вас вітаю. Нашим глядачам хочу нагадати, що ми закінчили першу частину на тому, що зараз роботодавці, профспілки, ну тобто з одного боку роботодавці, з іншого боку працівники, по суті, так, шукають баланс в тому, аби прийняти, аби парламент проголосував адекватний, враховуючи інтереси обох сторін, трудовий кодекс. Інше питання. Було також вже дію, ну ця норма вже діє, тобто я маю на увазі податковий кодекс, тобто як він вплинув на, скажімо, працівників, на вашу думку, з точки зору, тобто їм стало, ну, він кращий за те, що був, і наскільки він відповідає, скажімо, вимогам часу, і чи покращить він умови робітників зараз, ну, працівників, українців, які шукають роботу? На перший погляд, він практично нічого не змінив, бо податок з доходів фізичних осіб поглинув так звану частку соціального внеску, але сам податок трошки збільшився. Однак, що є загрозливого? Перше, продовжується дискримінація легальної праці, бо трудові доходи оподатковуються значно за більш високими ставками, ніж, скажімо, дивіденди. Чомусь дивіденди оподатковуються 5% багатих людей, а людина, яка отримає якихось там 2 тисячі, має заплатити 18% державі. Друга проблема – це те, що раніше працівники були співучасниками внесків до соціальних страхових фондів, зараз начебто вони їх не платять, бо ці внески поглинуті податком. І начебто тепер втрачається право працівників на управління страховими фондами. І при цьому саме страхові фонди опиняються в дуже великому дефіциті. По різним оцінкам, від 150 до 200 мільярдів гривень на сьогодні в дефіциті є пенсійний фонд разом з іншими соціальними страховими фондами, а відтак у працівників збільшується ризик неотримання вчасно чи в належному розмірі страхових видатків. Таким чином, на мій погляд, теперішній податковий кодекс не сприяє детінізації заробітної плати для працівників. Хочу перейти в другій частині нашої програми до ще однієї важливої теми. Окрім того, що українці шукають роботу в Україні, сьогодні дуже багато наших співвітчизників, на жаль, а може для когось і на щастя, змушені шукати роботу за кордоном. Тут є багато нюансів, про які хотілося б поговорити. У мене запитання, напевно, буде до Наталі. Так? Які сьогодні країни популярні і які професії в цих країнах витребувані, ну, саме для українців? Ну вот в этом плане Польша очень востребована для наших работников, и есть такие примеры, когда там в районах полгорода уезжало туда. Но опять же, это разные рабочие специальности, да, то есть это и работа на производствах, и работа на складах, работа в больших сетях торговых. Ну, напевно, якась допомога фермерам. Да, то сельское хозяйство, безусловно, да. Ну вот Польша вышла лидером, наверное, за прошлый год в плане миграции наших работников за границу. Какие умови в Польше пропонуют украинцам? Чему они выбирают Польшу? На вашу думку. Я не скажу, что условия намного лучше, чем они были в Украине, но они реальны, да, то есть... То там работа есть, да, там нема. Работа есть, а тут нет. Я скажу так, что люди оттуда не привозят сбережения. Скорее всего, они зарабатывают ровно столько, сколько нужно им для поддержания нормального уровня жизни. Вот так. То есть больших заработков нет, но нормально работать и реализовывать себя там возможно. Какие еще страны выбирают украинцы сейчас, кроме Польши? Ну, есть еще спрос, вот Middle East мы называем, да, некоторые страны Азии. Близкий Схід. Да, спасибо. Вот. Но здесь нет такого большого спроса. Там точечное, да, вот строителей, технологов, я просто, маркетологов. Да, если позволите, две фразы только. Первое, что, конечно, уже того потока, который мы наблюдали раньше, в такие страны, как Италия, Португалия, Испания, его, безусловно, нет.
Но те люди, которые туда выехали, многие из них, по сути дела, там укоренились. Имея украинское гражданство и прописку, они продолжают там находиться. Что касается Прибалтики прежде всего, касается Польши и даже, скажем, той же Чехии, нужно отметить, что, ну, по крайней мере, по нашим данным, значительная часть, если не подавляющее большинство, то люди, работающие неофициально, мягко говоря. То есть они находятся там не в официальных трудовых отношениях, и в любой момент они могут быть оттуда депортированы под тем или иным предлогом. А поэтому, если решать эту проблему в какой-то перспективе, конечно же, Украина, как уже, по сути дела, член Европейского Союза, коль мы соглашение об ассоциации подписали, наверное, должен стать вопрос о детінізації, легалізації. Якщо говорити про саму Польщу, то лише за їхніми офіційними даними, з початку минулого року до серпня місяця в них працевлаштувалося майже півмільйона українців офіційно. Буквально на днях їхня прем'єр-міністр сказала, що в країні працює мільйон українців, які, ну, трудових мігрантів, так би мовити, так? Тобто, які важелі зараз українська влада може мати в рамках асоціації, на вашу думку, щоб, наприклад, забезпечити права своїх громадян от в тій же Польщі? До укладення угоди про асоціацію була політика і практика укладення двох і багатосторонніх угод, про які передбачали правила працевлаштування, і там була певна квота. Наразі ми, йдучи до Європейського Союзу, ми маємо зняти бар'єри не тільки митні, не тільки товарні, ми маємо зняти бар'єри пересування трудових ресурсів. Тому теоретично українці мають всі права і підстави на легальне працевлаштування в країнах Східної і Західної Європи. Однак нашим партнерам на сьогодні... Але квоти там настільки мізерні, що говорити про серйозні потоки працівників нереально. Абсолютно правильно. Тобто тут вже добра політична воля самих країн Європейського Союзу зупинити нелегальний прийом українців. Тут ще є інша сторона медалі. Я недаремно озвучив цифру, ну, не я, верніше, а прем'єр-міністр Польщі озвучила цифру в 1 мільйон українців. Є велика загроза, що багато із них там і залишиться. Більше того, дуже багато українців навчаються зараз у Польщі. І це стосується не лише самої такої країни, як Польща, просто там на даний момент українців найбільше. Чим, ну, по суті, Україна втрачає, напевне, не найгірших своїх працівників, не найгірші свої трудові ресурси, які мало того, що вони щось вміють робити, вони ще мають активну життєву позицію, можливість знайти, тобто це ж не так просто. Це не можна купити квиток і поїхати в Польщу. Потрібно відкрити візу до цього часу, потрібно підписати договір, потрібно оформити там документи, потрібно там же ж на місці знайти житло, знайти, як полікуватися, де переночувати, що з'їсти. Так? Тобто це досить активна частина наших громадян. Ми їх, ну, можемо втратити. Якщо тривалий час Україна втрачала розум нації, коли виїжджали з України там доктори наук, там кандидати, спортсмени, художники, то зараз ми втрачаємо генофонд нації, бо виїжджає передусім молодь, причому, як правило, молодь, яка по великому рахунку начебто і не має шансів для виїзду, але вони там ці шанси знаходять. Або гранти, або навчання, або десь працюють не зовсім в легальному секторі. І, на жаль, ті дані, якими я володію, говорять про те, що понад 80% тих, хто вже там знаходиться, не мають намірів повертатись в країну. Да. Наталя, яка у вас є з цього приводу якась інформація? Яку... Статистики якоїсь немає, але... Да, то есть люди, которые, если раньше люди расценивали за границу как возможность заработать, то сейчас... И повернуться назад. Да, и вернуться в Украину, то сейчас многие пытаются всеми силами зацепиться и остаться там, и, ну, поскольку не видят ближайших перспектив, к сожалению. Останніми роками, ну, я маю на увазі до конфлікту, який виник на Донбасі, так, до наших, скажімо так, проблем із Російською Федерацією, найбільше українців їхало працювати туди. Ну, не секрет, що це було мільйони, да. Ну, 2 мільйони називали більші цифри. Угу. І вони працювали на будовах, працювали в інших галузях. Що зараз? І що сталося з цим ринком, оскільки Росія від нового року вона отримала ще один важель впливу на Україну, тобто
вони зробили більш жорсткими правила для працевлаштування і взагалі перетинання кордону, міграційні правила. Чи відчувається це по ринку праці зараз? Да, большая часть кандидатов, с которыми я сталкиваюсь в последнее время, и следует отметить, это не только рабочие специальности, но и высококвалифицированные топ-менеджеры, они вернулись в Украину. Некоторая часть переместилась в ближние зарубежья, вот страны такие, да, там Казахстан, Азербайджан, есть даже в Белоруссию, да, в страны СНГ, в страны СНГ. А некоторая часть пытается найти работу в Украине, но, ну, мы почувствовали, что значительная часть. Если на вскидку говорили про 2 миллиона там, то это, ну, серьезная проблема. Я так розумію, для навантаження тут на, скажімо, і соціальні виплати, так, і люди ж, по суті, мусили працевлаштуватися або тут, або знайти іншу роботу. Да. Що у вас є якісь дані, Сергій Михайлович? Стосовно, люди, скажімо, да, от, знаєте, цієї проблеми. Ну, якщо російським язиком, то закон перетікаючих сосудів. Естественно, если с российского рынка труда украинские трудовые ресурсы, люди ушли, значит, они должны куда-то прийти. В идеале они должны были прийти к себе в страну и найти здесь работу. К глубокому сожалению, вот эта политика дешевой рабочей силы и отсутствие взагалі, вообще политики занятости и оцивилизирование рынка труда приводит к тому, что они транзитом через Украину переходят в другие страны. Поэтому, наверное, нашим политикам очень серьезно нужно менять отношение к рынку труда. Вы возьмите Соединенные Штаты Америки, там один из ключевых, если не самый ключевой показатель, это уровень безработицы. Потом уровень покупательной способности граждан. У нас, к сожалению, ни одному, ни второму показателю не определяется внимание. Ми повинні змінити відношення к українському ринку труда. Якщо ви сказали, що обирають інші країни, а можна сказати, що ця заміна професії, ну, роботи, да, вона якась рівноцінна? Тобто, ну, якщо говорити там про офісних працівників чи просто про робітників, тобто після втрати того місця роботи, наприклад, в тій самій Росії, вони можуть розраховувати на аналогічні зарплати, скажімо, в інших країнах? Ну і взагалі, тобто, як зараз от, в цьому плані, якщо говорити наше найближче оточення і далі країна? В Україні традиційно зарплати ніж були, ніж нашого сусіда. Тенденція така, мінімум в 3 і більше раз. Тенденція така продовжує зберігатися. Ну, якби люди адекватно реагують, вони готові на це поніження, вони це розуміють. Добре, якщо говорити, оцінювати там з точки зору захисту прав, та, от які країни вони, ну, ставляться найбільш... В пріоритеті всі ці люди ставлять трудоустройство у себе здесь, в Україні, на родині. Якщо не виходить, тоді вже розглядають інші варіанти трудоустройства. Я скажу, що патріотизм, вот, на мій взгляд, у людей, заточених на бізнес, у них більше не стало. Ви можете відкрити будь-який портал роботи і в резюме, куди ви готові переїхати, Росія все так же буде стояти в країнах, где люди готовы искать работу. Ну вот. Я бы две вещи добавил, что, знаете, человек, вкусивший хоть раз возможность заработка за рубежом, он уже практически одной ногой стоит там, а вторая уже собирается туда перейти. Поэтому людей, которые имеют желание бросить имеющуюся работу за рубежом и вернуться в Украину, к сожалению, крайне мало. А на ваш вопрос, где больше трудовая стабильность, где бы хотели люди работать, по нашим данным, это, безусловно, прежде всего Скандинавия. Это, может быть, не удивительно, там очень высокие налоги, очень жесткие правила игры, но если ты получаешь там работу, то возможности, скажем так, самореализации как работника, как человека, как гражданина, конечно, там достаточно высокие. Остаются, вот, опять-таки, по нашим данным, это Чехия, как такая страна. Другое дело, что в этих странах получить легальную работу достаточно сложно. Поэтому люди едут туда, где им предлагают зарплату. Якось зона вільної торгівлі змінює цю ситуацію, я маю на увазі, з легальністю роботи. Адже серед тих 600 сторінок, з якої складалася ця угода, там, чи їх навіть більше було, там був пункт про працевлаштування. Але йшлося, якщо я, виправте мене, йшлося про кваліфікованих працівників, передусім.
К нам, по-моему, относится несколько дискриминационно. Понятно, что сюда может приехать теоретически работать любой европеец, а вот попробуйте украинцу приехать в любую европейскую страну и устроиться на более-менее квалифицированную работу, это будет куча ограничений, начиная от того, какой у тебя диплом, какая у тебя реальное подтверждение твоей практики, есть ли у тебя там т.т. Поэтому нет, возможно, не говорю, что невозможно. Возможно, я говорю, что сравнить возможности трудоустройства их у нас, а нас у них, мягко выражая, сегодня они еще не равные. Но снятие вот визового режима, безусловно, это облегчит. То, что молодежь сейчас динамично плюс знает язык, плюс готова к обучению, я думаю, что здесь будет больше морально-политико-этический такой момент, который существенно увеличит отток украинцев. Тобто ви говорите про те, що якщо буде запроваджено безвізовий режим, по суті, так, то ми отримаємо ще одну хвилю трудової міграції? Быстрее всего, да, но я не думаю, что этот юридический аспект имеет право. Здесь какая-то вот, знаете, как моральная граница будет открыта, что так, можно для уезжать. Для туризма, да, но для работы напевно, ничего в порівнянні, скажімо, изменится. С нашими сусідами, тими самими молдаванами, які живуть у тих самих, в безвізовому режимі з Євросоюзом уже рік. То в них, як кажуть експерти, так цього не сталося. Якщо спочатку була хвиля виїзду, але потім ті люди, які приїхали в країни Євросоюзу, вони зрозуміли, що безвізовий режим так званий не дає можливості легально працювати. Работать, почали да? повертатися, да. отримувати ми трудові этом, візи. Ми ж об этом постійно і говоримо, що це більше моральний, ніж юридичний аспект. Тобто можете поїхати, посмотреть, як турист. Да, да. Але з іншого боку, можна буде поїхати, наприклад, на співбесіду, подивитися підприємство, зустрітися абсолютно з роботодавцем. Да. І переконати. Дивіться, перша людина, хоча б опит тут людина переконується, що вона може приступити в цю межу, що вона поїхала, подивилась, і не жах її не взяв, що це не є так страшно. Друга, їй показали реально, це от тут ти будеш працювати, отут ти будеш жити, отаку зарплату будеш отримати, сюди ти можеш повезти свою дитинку, там вчитись, поки ти будеш це робити. Ну і отримавши вже документи на трудову візу, буде на жаль, на щастя для тих людей, що знайдуть роботу, і, на жаль, для українського суспільства, найбільш динамічні, переважно молоді люди активно поїдуть шукати. Не можу в цій ситуації з вами погодитись. Чому? Тому що дуже багато знаю людей, які роками там працюють, і головна мрія у них повернутися додому. І лише, звичайно, за тієї умови, якщо тут будуть принаймні, не такі самі, але трошки кращі умови праці і, передусім, заробітної платні. Дуже багато моїх родичів і знайомих з Західної України вже десятки років знаходяться хто де, і частина з них вже отримала громадянство, зокрема, італійське. Подавали дітей заміж, чи вони там одружились, привезли батьків, і навіть дідів і бабусь, і вже живуть там зовсім з іншими паспортами. Але я сподіваюся, що ця тенденція все-таки зміниться на краще для України. Які все-таки ви бачили в Україні перспективні, скажімо, напрямки? Ми говоримо про те, що зараз починається ЗНО, те саме, так? От наша молодь, велика частина молоді намагається знайти, чим займатися в майбутньому. Які б галузі ви могли б підказати, які будуть перспективними, де буде висока зарплата, гідний рівень життя в Україні саме? Тобто, на вашу точку зору, за вашими даними. Я два слова скажу. Ви постійно говорите, що там має бути гідна зарплата. Начебто вже певні речі почались робити. ЄСВ зменшено до 22%. Тобто ту різницю, умовно кажучи, від 36 до 22 зменшення, роботодавець теоретично має віддати зараз на заробітну плату. Я сподіваюся, що держава пристане брати податки з трудового доходу, буде брати лише з трудового примусу.
прибутку і знизить податки на легальну заробітну плату. Я сподіваюся, що зростання споживчої вартості заробітної плати буде мотивувати українського і неукраїнського виробника створювати робочі місця в Україні. Тобто лише підвищення, підкреслюю, кардинальне підвищення заробітної плати може мотивувати внутрішній український ринок праці. Я сподіваюся, що це ближчим часом відбудеться, бо це вимога вже не часу, це вимога економіки. На жаль, Україна залишається найбіднішою країною Європи на сьогоднішній день. Я не кажу Євроспільноти. Практично по всім показникам, так. Навіть Молдова вже набагато попереду нас. Пані Наталю, які ви можете порадити молодим людям, да, напрямки на сьогоднішній день? От що користується у вас попитом в Україні? Традиційно кілька років я вже рекомендую інформаційні технології і технічні спеціальності. Да? Тобто це то, за чим будущее. Ну і взагалі висококласні спеціалісти в будь-якій сфері вони будуть востребовані. Либо юристы, либо финансисты. Я даже знаю несколько примеров, когда офисы западных компаний свои лучшие мозги в момент вот наших событий вывозили за границу, в ту же, например, Англию, и там оставляли. То есть вы имеете в виду украинцев, которые сподобались? Да. И вот я хотела дополнить коллегу, что Америка и Англия в этом плане, вот я знаю, ну, много случаев, не единичные, где, в принципе, ну, наши менеджеры, они конкурентны. Ну, если есть английский опыт в международных компаниях, то есть трудоустроиться можно. Я б доповнив з вашого дозволу, що якщо нас слухають батьки, ні в якому разі не віддавайте просто так своїх дітей вчитись там на комп'ютерщиків чи програмістів. По-перше, дитина може не довчитись, бо вона це не її. А по-друге, вона може потратити своє частину свого життя, а потім піти бути бардом чи художником, чи там ще кимось. Спробуйте все-таки дати можливість дитині пройти професійне тестування і зрозуміти, до чого вона має нахил. Якщо дитина навчиться тому, чого вона любить, вона точно знайде своє місце під сонцем. Мені здається, що будь-яка людина, яка шукає роботу, навіть в тих складних умовах, дуже складних, які сьогодні є в Україні, вона зможе її знайти. Потрібно, мені здається, бажання і встати з дивана, трохи терпіння. Подумати, посмотрети, а що сьогодні. Я вважаю всім, хто цього хоче, хто прагне знайти достойну високооплачувану роботу. Я вам дякую. Нагадаю глядачам, у нас в гостях був Сергій Михайлович Кондрюк, заступник голови правління Федерації профспілок України, та Наталія Лук'яненко, старший консультант з підбору персоналу рекрутингової компанії. Ще раз вам дякую, глядачам. Дякую, що нас слухали і дивилися. На все добре, до зустрічі.